Набрид дворічний син, тому вирішила продати його за 1 мільйон гривень. Такий інцидент трапився у Дніпрі. Також у місті чоловік розсилав наркотики поштою. А у селі Всесвятське Новомосковського району голова родини хотів вбити власну сім'ю. Про все це у випуску. З вами Даниїл Ніколаєнко і це «Погляд» на резонансні події Дніпра та області. Після того, як ви отримаєте зарплатню, куди ви її кладете? Так, у гаманець. Проте деякі можуть берегти у портмоне дещо інше. Так, днями патрульні зупинили підозрілу автівку у Дніпрі, оскільки була інформація, що водій може бути причетний до аварії. Але шукавши мідь, правоохоронці знайшли золото. У власника машини вилучили гаманець. У ньому не гатівка, а 19 сліп пакетів із психотропами. Також поліцейські помітили у чоловіка наркотичне сп'яніння. Проте тест проходити він відмовився. Тепер зі зловмисником працюють слідчі. Наступний герой, схоже, вирішив, що розпушувати землю у клумбах або на дитячих майданчиках – це вже кліше. Тому він розповсюджував психотропи поштою. Зловмисник підшукував клієнтів через телеграм-канали та інтернет-форуми. Речовини ховав, іграшки та побутову техніку. На пошту приходив у сонцезахисних окулярах і кепках. Все для конспірації. Але це йому не дуже допомогло. Зараз так званий поштар під вартою. Поліцейські провели 9 обшуків, в ході проведення яких виявлено та вилучено 3,6 кг особливо небезпечної психотропної речовини, яка з'явилась наприкінці 2017 року. Однак вже розповсюджена на території США як особливо небезпечний синтетичний канабіноїд. А ось один із дніпрян настільки скучив за атмосферою блекаутів, що полював на ППО у Дніпрі. Ба більше, наводив російські ракети на місцеву електростанцію. Співробітники СБУ області спіймали зрадника на гарячому, коли той проводив дорозвідку поблизу потенційної цілі. Тепер найближчі 15 років російський агент проведе за ґратами. Коли ви з приятелем щось не поділили і почалася сварка, будьте обережні. Тому що в один момент аргументом від вашого співрозмовника може бути холодна зброя. Такий інцидент стався у Дніпрі на бульварі Слави. 39-річний нападник вдарив ножем свого 43-річного товариша. Потерпілого ушпиталили, а так званого приятеля затримали. Проте конфлікти бувають не лише між товаришами, а й ріднею. Соціальними мережами шириться відео, де чоловік погрожував вбити свою сім'ю. До цього він вже встиг відгамселити дружину та сина. Все це сталося у Новомосковському районі. Аби розібратися у ситуації, ми поїхали в село Всесвятське, де й проживає родина. Подробиці далі у сюжеті. Прийшла твоя жінка до мене. Та мені я її зараз переїбу на челюсть зламаю, повірь. І що? Повірь, вона мені не жінка. Це відео сколихнуло соціальні мережі. На ньому Іван Козоріс, житель села Всесвятське, погрожує побити свою жінку. Як з'ясувалося, від чоловіка страждає і дружина, і діти. Я дізнався, де живе родина, та відправився туди. Саме у цьому будинку мешкала постраждала з чоловіком та дітьми. Сусіди жаліються. Подібні сварки та побиття траплялися чи не кожного тижня. Одна з сусідок – пані Ганна. Жінка разом із дитиною торік переїхала до Всесвятського. Поселилися поруч зі скандальною сім'єю. Не вперше. І до цього вона прибігала, чоловік приходив, до нього розбирався, але вона казала, що поліцію вона викликати не буде, що він у неї гарний, тільки випив трошки лишнього. А чому тоді останній раз вирішили викликати? Ну, напевно, тому що він підняв руку на дитину, а до цього він, я так зрозуміла, бив тільки її. Пані Ганна показала свій дім тут і розповіла шокуючі подробиці тієї події. Оксана прибіжала к нам, попросила допомоги. Я позвонила ще одній сусідці, так як страшно було йти к ньому одній. Ми з сусідкою зайшли в дім, дитинок був побитий. Он був в алкогольному п'янінні, ми так розуміємо, вів себе агресивно. Згодом жінки викликали поліцію та швидку. Чоловіка правоохоронці забрали, а медики, оглянувши хлопчика, зафіксували. Сотрясіння мозга, тому що і живот у нього болів. Ну, в общем, вони госпіталізували маму, дитину.
і цих двох забрали з собою. Більше ми їх не бачили. Після цього Оксана разом з двома синами та дочкою поїхала з села. Ми зв'язалися з потерпілою, проте жінка від коментарів відмовилась. Я нічого розказувати не буду, бо в мене буде суд. А чоловіка правоохоронці відпустили. Жителі села розповіли, де зараз так званий голова родини. Як виявилося, живе у Куми. Я відправився і туди. А де він зараз? В армії. А його забрав? Так. Да. Ми з приводу того, що там побиття Оксани та Ігора, сина. Зрозуміло. Нема, він в армії. Чесне слово. Жінка ділиться. Чоловіка мобілізували ще 10 квітня. Каже, чекатиме на нього, адже тепер вона не лише кума Івана, а й його дружина. Запевняє, він не винен. А Оксана? Вона любила в запої заходить по місяцям. Сама сидить під магазином, п'є пиво, а діти просять ковбаси. А вона, ідіть до Куми поїсти. А в мене нема грошей. Правоохоронці кажуть, за фактом справи відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування і згодом чоловіку буде оголошено про підозру. За ознаками кримінального правопорушення передбачено частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Але згодом була перекваліфікація на більш сурову, міру покарання, тобто на статтю 126 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». За це передбачено виконання громадських робіт або обмеження волі на строк до 2 років. Стосунки брата та сестри бувають різні. Хтось живе душа в душу, а хтось постійно свариться. Та є й ті, хто обкрадає або саджає рідних за грати. У П'ятихатках 50-річна жінка звернулася з заявою до поліції. У неї зникла шкатулка з ювелірними виробами. Правоохоронці з'ясували, прикраси поцупив її рідний брат. Він проживає з нею в одному будинку. Коли сестра на тиждень поїхала, родич вдерся до кімнати та забрав шкатулку. Її повернули жінці, а чоловіку загрожує до 8 років в'язниці. А якби у вас рідна людина щось крала, ви б її це пробачили? Типовий сюжет для голівудського фільму. Мерзотники крадуть у батьків дитину і просять за неї викуп. Проте у наступній історії все зовсім навпаки. Уявіть, у Дніпрі 19-річна дівчина намагалася продати власного 2-річного сина за 1 мільйон гривень. Матір зозулю затримали під час отримання грошей. Вона зізналася, що не хотіла доглядати за дитиною, тому й вирішила її позбутися. А на отримані кошти планувала відкрити бізнес. Зловмисницю затримали. Та вже обрав запобіжний захід – тримання під вартою на 60 діб. А хлопчика на мільйон забрали ювенальні служби. Коли очікуєте потяг на вокзалі і до вас підходять і просять грошей, не поспішайте відмовляти та хамити. На перший погляд безневинний прошак може бути доволі небезпечним. Так у Верхівцевому Кам'янського району чоловік чекав потяг у холі вокзалу. До нього підійшов незнайомець та попросив копійчину. Після відмови зловмисник накинувся з кулаками та відібрав телефон і гроші, а потім втік. Протягом години грабіжника затримали. Ним виявився 24-річний місцевий житель, який вже неодноразово скоював подібне. І знов-таки, тепер чоловіку загрожує до 10 років в'язниці. А до 8 років загрожує Павлоградцю. Цей випадок вчить завжди перевіряти, чи зачинили ви вхідні двері. Чоловік зайшов до квартири та поцупив мобільний телефон. Під час крадіжки власниця, тільки не уявіть, сиділа у сусідній кімнаті. Грабіжника згодом затримали. Тепер триває слідство. Правоохоронці перевіряють причетність підозрюваного до вчинення аналогічних злочинів у Павлограді. Наступний випадок також про таких собі гостей. У Жовтих Водах чоловік зайшов до сусіда. Коли візитер вже збирався додому, вирішив не йти ж йому з пустими руками. Прихопив із собою ювелірні вироби. Чоловіка затримали. З'ясувалося, що він також причетний і до шахрайства. На початку березня підозрюваний взяв у потерпілого в користування ТВ-тюнер і бездротовий мережевий адаптер. Обіцяв повернути за декілька днів. Однак всю техніку залишив собі. Чоловіку повідомили про підозру по 2 статтям – шахрайство та крадіжка. І остання історія з Кривого Рогу. Там чоловік вчинив зухвалий злочин. Обікрав громадський туалет у парку героїв.
виніс звідти не освіжувач повітря чи вантус, а 40 гривень та електрочайник. Поліція розшукує злочинця. За це йому загрожує аж до 8 років ув'язнення. І на цьому випуск завершено. З вами був Данію Ніколаєнко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. А щоб побачити ще більше цікавих новин, дивіться наші соціальні мережі. Побачимося за тиждень.